чому ж твій талант, хлопче? Роблю людей щасливими. Лідери та аутсайдери. За якими законами живуть ваші діти? Один мальчик у нас все время говорит, что лоб, начинает бить, потом зовет своих друзей, потом с ними бьет. Це вже до такої степені доходило, що коли я йду в клас, вони мені пітнішку ставлять, щоб я упадав. Це ж була шутка. Какая шутка? Не, ви такі чули? Шутки? Ви чули? В зубах Кондратюка бывают промежутки. Я за дітей перву, перву за дітей, понятно? Справжні рокери з молодшої школи. Ми бунтарі, вау. Рок. У кому судді розгледіли майбутнє світової музики. Ви продюсера маєте? Поки що ні. А хочете мати? Так. Найпопулярніша учасниця всіх сезонів «Україна має талант». Дівчинка-блискавка повертається. Це наша зірочка, Таня Енерджайзер. А кого ти привела к нам? Мою подружку Єву. А Єва така ж талантлива, як ти? Да. А може, чуточку лучше? Нет. А також юний воїн. Хто не паде, того повалю. Тому що для мене сім'я – це все. Справжній, врівноважний чоловік. Тобі пасує тримати той меч. Підемо, я покажу тобі, де у нас тут велика сцена. П'ятирічна чарівниця. Ти удивительна дівчинка. Ти дар какой-то, дар для нас всіх. Україна має талант. Талант в тобі. Дякую. Та ще багато цікавого і надзвичайного. Дивуйтеся та надихайтеся. Ваше здоров'я, Ігор Васильович, за хороший коментарі. Ми не підкупні, ми не підкупні. До побачення. Чення.